Як ви думаєте, чи є справедливим цей світовий бойкот російської культури, який відбувається в різних країнах, ну і в Україні, звичайно? Ну, а як інакше? Як інакше довести цим мільйонам зомбі, зомбованих людей? Вони зомбовані, вони дивляться те, що їм показують. Звісно, що є люди, які розуміють, і, до речі, їх дуже багато, і вони мені пишуть, і, Оленька, ми вас підтримуємо, але ми не можемо вийти і висказати свою позицію, тому що ну, це одразу тюрма, це одразу позбавлення роботи, це дуже страшні речі, повірте, там дуже страшні речі. Або людина потрапляє за грати. У людини, скажімо, родина, і вона не може це зробити. Світовий бойкот так чи інакше мав статися, адже та стіна, яка між нами сьогодні, вона так чи інакше колись може бути зруйнована, але, можливо, таким бойкотом ми дамо зрозуміти цим зомбі, що відбувається в Україні. Знаєте, коли нам пишуть і кажуть, що ви самі себе бомбіть, Боже, я би хотіла просто, не можу, я коли читаю ці, я по-перше, перестала відповідати, я півдня відповідала на те, щоб відповідати цим зомбованим людям, які писали, що це ми самі себе бомбимо. І серед них є, повірте, навіть близькі люди, тому що у нас є там родичі. І коли я чую, що вони так висловлюються, я просто перестаю з ними спілкуватися. Ну ось так. Весь світ має сьогодні дати супротив рашистам. Весь світ. Інакше не можна. І ці санкції будуть все більше набирати обертів, можливо, таким чином ми зможемо їх зупинити.